нормально, стабілізували його. Люди, наушники на дійті, все, заряджаються. Ну, нарешті, нарешті друга мапа розпочинається. Любі друзі, давайте готуватися. Болівальники G2 чи болівальники команди Liquid, ставте свої улюблені команди, прописуйте, точніше, в чаті. А за кого боліваєте, будемо дивитися. Intel Extreme Masters Dallas. Фінальний бестовтир на сьогодні і, можливо, фінальна мапа Inferno, пік цього разу вже колектива G2. Та, пістолетка вже розпочинається, друзі, і давайте дивитися за першим раундом. Так, що у нас там по гранаткам сетап, два смоки, дві флешки, плюс запальна для G2, ну і спробую тут піста відпікати одразу ребра, ну, наче непогано, бонусів втрачає свої хітпоінти, але при цьому всьому встигає відійти твіст, намагався Хантер тут більш нахабніше відіграти, якось підловити якраз таки того гравця, котрий втікав, але не вдалося цього зробити. Ну і контактом далі продовжують рухатись до A-сайту. Мають робити розкиди. Ось і перший смок, другий смок. Має летіти зараз дві флешки на короткий. Ну і поїхали. Вихід від команди G2. Так, потихонечку полетіли далі. Що там з пісками? З пісками поки що не ясно. Твіс наче горить, але встигає вбивати людей. Піндер, в принципі, також відзначається кілом. Але далі атака... Бачимо, знаходить уже і Нафа, навіть забравши одну позицію. Одразу кидається банан, спроба встигнути до того, як зреагують ліквіди під базу Б, а там уже прилітає флешка від Нафа. Зупиночка номер раз, флешечка номер два. О, стоп, чекай. А, це він смок накинув так глибоко? А, це він зі смоком помилився. Я то думав, та флешка полетіла просто. Ні, то він смок накинув. Ставиться вибухівка. Вже результат для команди G2. Кейдін прийшов разом з командою. Стює одразу на підлогу. Ніко в церкві молиться, замолює, чи то гріхи, чи то, в принципі, просить про те, щоб залітало. І, здається, твісту покарав нормально. Далі Нафа перестріляв. Кейдін! Ой, хто б міг подумати, саме Кейдіан зупиняє Ніко, хедшот, перший поєдинок команди Liquid, але вибухівка була. Це означає, зараз нас чекає доволі цікавий імпактний раунд команди G2. Та, скоріше за все, тут якісь будуть брати девайси для себе G2, чи зможуть впоратися Liquid з цим, це вже питання. Але перший є, старт доволі непоганий для них. Так, ну і давайте дивитися, що у нас там буде з'являтися. 47-й є, його віддають Монесі. Ну і у відповідь там точно така сама ситуація. З'являється три фармганчики, Фамас плюс 20-ка для Кедіана. І з таким сетапом будуть відігравати. Подивимося, і цікаво видається цей раунд. Поки що на банані буде найгарячіше. Монесі живе, страждає. Ну, чуть-чуть насправді страждає. Є невеличка проблема по ХП вже вигляді 6, але, здається, розраховували ті ліквід набагато більше демеджа там зробити. Притому Монесі, незважаючи на всю ситуацію, залишається першим, хто проходить зараз на банан. Зустрічає смоки. В смоках поки що непогано. За смоками ще краще. Чекає тепер уже когось би відстрілити. Знаходить і Кіндера. Той чекав плечем, але виявилося, що чекав і обличчям. Воно той постраждало. Далі Наф, Монесі даблкіл, відкрита база Б, сейв для команди Ліквід. Ну, можете підписатися, розписатися. Один-один рахунок. Та непогано. Один девайс вдалося реалізувати. Віддали його, так би мовити, в правильні руки. Але слухай, тут щось наче ще й хочуть. Ліквід твіс закидує запальну. А, ну, на вибивання девайсів просто стояли, нікого підчепити цією запальною не вдалося. І, в принципі, відходять. Дійсно, будуть зберігати Фамас, МПшку та 20-ку в наступний. І рахунок 1-1. Цікаво, чи зможуть, знаєш, далі. Опа, тут дійсно. Твіст. Є мінус 2, мінус 3, у його виконанні мінус 4. До побачення, каже твіст, і вибиває все, що тільки можна зі своїх опонентів. Отак от. Оце було непогано. Я щойно хотів сказати, що якщо вони туди підуть, то твіст буде великою проблемою. Вони виходили, розраховуючи явно на те, що буде полегше. Але, як бачимо... Не пішло. Твіс з Фамасиком, грамотним спрей-контрольчиком першого, другого, третього, четвертого, чотирьох, до речі, поставив цілих 3 голови. Отак от любить твіст головою саме. Ну і проблеми в наступному раунді G2 будуть, якщо економіка просяде. Хотілося, щоб такого не було, звісно, їм. Але вирішують зовсім не вони, притому девайсів залишається достатньо, щоб воювати у Ліквід, і не назвеш цей байд, ну, прям жахливим, тому що є ЯК, ЄМК, ФАМАС, ЮМП, ЄМП-9. Ну, коротше, класний різнобай, навіть вдалося дістати контрабандний товар в вигляді АК, але твіст явно його заслуговує. Ну, і поперлися G2 цього раунду знову на банан. Здається, база Б повинна страждати.
А зараз подивимось, тут флешка полетіла, відкривається зюмпом, нап, є перший, другий мінус, там твіст також підключається, і це похорони поки що для колективу G2. Монесі один-єдиний, котрий знаходив якийсь розмін, але із ним доволі швиденько розібралися. Ось так от, одна граната просто вирішила зараз те, як закінчиться цей раунд. Молодці, молодці, Ліквід. Подивимось, наскільки довгий буде вистачати. Я нагадую, що Liquid виграли першу мапу світ Лік Дезба. Зараз вони грають на тій команди G2. Звісно, все може змінитися кардинально ще у другій половині. Присвап сторін, але в цілому, поки що G2 все одно два раунди. От ще ж один раунд взяли. І це старт, хоча б якийсь. Перевертали вони доволі цікаво. Зараз пістолетами надію на те, що перевернуть ще разок буде куди менше. UTK вже помирає. 0-4 поки що у нього статистика Nexa не те, щоб сильно далеко 0-3. Ну і багато насправді запитань також у наших студії аналітики було до адаптації UTK, в принципі, до мапулу команди G2, до їх плейстейла, до взагалі певних моментів. Відповіла атака, мені здається, G2, що у Стюї все ж таки є проблеми, а Defense, ну, до речі, Wicked Race, це так, мимоходом тут з МП9, на фермі багато грошей. І от, показала, насправді, ситуація в атаці на Nintendo 2, що там ще йому тяжко, в Defense, коли він штивно стоїть на нього, біжать, звісно, попростіше набагато. А тут ще один раунд для команди Liquid. Ну і в цілому, так, виникало питання, дійсно, чи зможе тут і Кіндер увімкнутися відігравати так, як треба на банані, і зараз, як ми бачимо, ну, поки що, принаймні, проблем для нього ніяких не виникає. Так, ну що, далі з'являються, девайсики, що у нас там, 3 Галіли, 2 47-х, проблема, звичайно, що бомба була не встановлена для G2, та у попередньому раунді не змогли вони виконати той свій мінімум, там, на цей раунд, але... Все ж таки на мінімальний байт тут для себе нашкребли. Утіліті демедж непоганий пролітає. Боже, які ж це дві болючі просто хаєшки. Зараз під ноги, стюєт окей, Ніко з половиною хітпоінтів, там навіть менше. Оп, ще одна флешка, десь ми вже таке бачили. Але не стали відкриватися, запальна має летіти і полетів вперед. І Кіндер просто продовжує знищувати, я не знаю, тут своїх опонентів Кедіану. Кадіан каже, я також хочу, полетів вперед, але отримав по макітрі від Мунесі. Так, закосплеїти Кіндера поки що йому не вдалося. 9-2 його статистика. До речі, Ніко разом з Тюїт Окей відлітають вже в цьому раунді. Ну от, можливо, Хантер стане тим, хто змінить все. Здогадується, це може бути позиція гравця в опорі, але Кіндер зараз буде все одно відігравати першим номером. Що ж відкриватися Хантеру просто не можна. Є смоук, є флеш. Треба хоча б щось цього накидувати. Він накидує. Ось смоук! І Нікіндер хоронить двох. Тала. Невже два іси буде до ряду? Ні, навкраде, нав. Ну можна ж було віддати другий ейс до ряду. Я розумію, в попередньому раунді Кіндер зробив протиекономічно, та пішов би зараз ще й на збройному, зробив другий, це було б дуже і дуже круто. Я б після такого нафу водичку на тренування не приніс. Ну, не знаю, це поки що виглядає як просто похорони тут. За ці два раунди Кіндер, ідеальне виконання від нього. Чи й двох смочок так в ряд так смачно. От я дійсно погоджуюся з Кедіаном, тут просто поаплодувати варто цьому гравцю. Ну і тактично, одразу тактично від G2 залітає, щось не пішло з девайсами. І починають відпускати та своїх опонентів потроху вперед. Ну, цікаво, чи не впадає якась там мораль команди G2, але це команда все ж таки такого рівня, коли програних пару раундів це не повинні настільки серйозно впливати на всю ситуацію. Все одно не можна не називати старт колектива Liquid доволі успішним, ще й оці раунди від Нікіндера, які ну 100% заряджають його емоцію, ну і тримають досі дуже гарно свою оборону команди Liquid, а ми тримаємо свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Так, ну і що, Монесі, котрий поки що знайшов мінус для себе, Кадіан далі також відпрацьовує зі снайперської гвинтівки на паласах, і в цілому ситуація плюс-мінус непогана. Тут ще для Liquid лишається знахода Монесі для себе, тут ще девайс додатковий, ну і будуть рухатися далі просто через довгий. Єдине питання, чи нафт тут справиться. О, побачив першого, так, не встиг Монесі відкритися на розмін, але... Екса все ж таки відпрацював по ньому. Ставить крапку. До побачення. 5-1. Ну,
В цілому результат непоганий, там хоча б два девайси якось вибили, але знову таки, я думаю, цілком очікувано там. Так, повертається до нас GTOS з девайсами. Сьомий раунд першої половини, в цілому перша половина летить доволі успішно і швидко. Я б не сказав, що ми бачимо якісь повільні раунди, у нас доволі сильно відзначається саме G2 швидкістю помирання поки що, і, звісно, їм хотілося б це поміняти. Проте на банані успіху ніякого вони для себе знайти не можуть. Ну, а зато успіху можуть знайти зараз ваші донати. Любі друзі, якщо ви доєднаєтеся до збору Вілата для 3-ї штурмової бригади, прямо зараз QR-код з'явився справа на екрані, відскануйте його, також банер і трансляцію. Це необхідно для того, щоб придбати тепловізор, а та відремонтувати авто. Скануйте, долучайтесь, донайте, і ми переможемо разом. Та, друзі, пам'ятайте, що маленьких донатів дійсно не буває, і навіть одна гривня може врятувати комусь життя. Ну, а ми дивимось за продовженням цього сьомого раунду. Знову зі старту G2 просто неймовірну кількість гранат в обличчя отримали. Знову троє гравців на половині хітпоінтів, треба тепер якось більш обережніше відігравати, готується вихід займання на ребра, єдине питання, чи Кедіан буде до останнього стояти, а він ще й не палає, але флешкою відганяють Некса, була надія від нього, але Скалз на місці з Кулста. Знаходить моментально голову, ну і на цьому все, до побачення. Фейк не спрацював, відходять також і від банану поступово тут якось житу, хоча смок розвіється. Стює починає байтити на себе, і Кіндер прочитає. До побачення. До побачення, він каже, Стює тукей, і все, троє гравців від житу. Як вигравати це, Бог його знає. Так. 3-5, 20 секунд, позиції немає, вони йдуть на збереження, вони думають, що йдуть на збереження, і Кіндер йде на полювання. Хто ж стане його новим трофеєм? Метро поки що засів у нас вибухівкою Ніко, Монесі та Хантер поки що намагаються сейвити на зовсім інших позиціях, діфенс просто біжить, відчуваючи кров в цих водах. Ліквід, наче акули, кинулися зараз шукати свого суперника, і Кіндер заходить 14-й, 15-й фраг, Ніко, при тому з метро винирює. Це його зупиночка, і насправді це зупиночка дійсно сейв. Наступний раунд він буде з девайсом. Ти не менше, 6-й поінт уже для діфенса. Хлопці доволі впевно почувають себе зараз за діфенс. Ліквід не дарма готувалися, судячи з усього, до свого суперника. І я нагадаю, любі друзі, що готуватися їм потрібно було. Це гра на виживання. Якщо ми дивилися попередні фейс клантів Спіріт протистояння у верхній сітці і виходили обидві команди, то зараз це нижня сітка групи А. Хто виграє, той іде в плей-офф. Хто програє, той покидає ЄМ Даллас. Та, і в одному кроці, насправді, тут зараз G2 від того, щоб дійсно покинути цей турнір, бо поки що Лікід, ну, принаймні на першій половині, так розпочинають доволі і доволі жваво. Особливості та пан Єкіндер, котрий дійсно 15-2 має статистику, просто вперед ногами виносить своїх опонентів. Ну і зараз раунд від одного девайсу, набрали там для себе мінімальну кількість гранат, тикнайни докупили, і на цьому, в принципі, все. Від колективу G2 Кеджон взагалі полетів вперед доволі нахабно разом з Цвісом. Нікого не змогли поки що підловити. Ну і на тому, в принципі, поки що все. Глибокий смок на банані, котрий заважає також якось зайняти стартовий спейс зараз для колективу G2. Хоча там підрозвіювання якраз таки Ніко з тим самим девайсом і намагається вже рухатися вперед. Так. Прилітає паралельно до нас не тільки хороший настрій того, що ліки доволі впевнено грають на мапі Інферно, так до нас прилітає ще й рейд від пана Гомера. Доброго вечора, всім любі друзі, вітаю вас на цій трансляції. Останні без тотри на сьогодні на інтелестрі Мастер Даллас. І у нас Ніко з єдиним девайсом уже робить непогану різницю в цьому раунді. Перший кіл є, одразу так активізувалося, купа гранат під плент Б. Навпоки що його головна задання – жити, не стрілятися. Підходить туди насправді ще й твіст, але навкуди ти лізеш? Пишись грати ініціативно проти девайс, який був в руках у Ніко. Той зробив даблкіл, бомба встановлена, 3-4, от тобі програний раунд. Ретейк! Можна робити, коли вас багато. Чого ж ти лізеш? Слухай, насправді повторили зараз G2 просто свій раунд, котрий вони перший забрали. Тоді Монесі запускали з одним девайсом. Зараз Ніко спорався з цією задачею, та. І
Ось він, власне, і другий. Там уже менше половина таймеру до вибуху бомби. Ну, намагається тут ще хоч спробувати якось вибити Некса, але тут без шансів. Нам всі сторони розкрутилися під Crossfire, просто прийняли цей вихід на G2 від свого опонента і забрали ще й другий. Ну так, по факту так само покарали, як і попереднього разу на свого суперника, вбили гравця на КТ, другий на Б не справляється, то щоб жити. Ще саме цікаве, тут знаходився якраз у нас Кейден зі снайперською гвинтівкою, але ось такого префа в голову він, напевно, не очікував. Куди поліз знав, у мене є окреме запитання, можна було дочекатися просто перетяжки команди, та й плюс, якщо ти виходиш, ну окей, ти вбиваєш одного, ну навіть ти вбиваєш двох. Судоплан буде зайнятий, у суперника буде плюс девайс. А ти не знаєш, скільки там взагалі по залишках є у G2 варіантів. При тому, плани команди Liquid грати агресивно не міняються. Будуть запускати Кейдена взагалі на підсадку. Ось він стює 2K. Взагалі, друга ВП також є у Твіста, який грає на центрі. Але під нього ніхто не відкрився, а ось Кейден свій мінус знайшов. Стює 2K, 0-9, політ нормальний. Та, поки що на антирекорди йдемо, дійсно. Але це вже таке питання. Ну, я думаю, не дуже багато мають, принаймні, виникати тут до стендина. Та... Все одно неприємно. Наче і на Дасті провів доволі непогано для себе, але от, дійсно, як і казали наші панове експерти, чи зможе він тут себе реалізувати, поки що не вдається цього зробити абсолютно. Ну, знову повільний раунд зараз від G2, будуть намагатися знову смикати цю базу B, має летіти смок на просвіт. Але питання в тому, чи дадуть, ну і Кіндер буде відходити все-таки за Б3, прилітає запальна до нього, один мінус тільки вдається реалізувати, Нов починає спрейти, але цього разу більш обережніше вже відіграє і мають встановлювати бомбу зараз в G2. Так, база Б все ж таки у команди Liquid страждає доволі серйозно, незважаючи навіть вбивство стоїть окей, команда G2 не втратила свого потенціалу на даний раунд. Один кіл від Некси, і це вже захід. Кейден, однак, починає поправляти свою статистику особисто, робить другий мінус, Хантер не здається, 300 скулс, померли, Монесі, дуже гарні позиції, його потрібно якось вимикати, Кейден знаходить уже третього, Хантер! Його не відпускають, а G2 програють, все ж цей раунд, Кейден... Ну, в цього раунду вімкнувся так, як це було дуже сильно його команді. База Б хоч і страждає, та дуже часто саме вдається там встановлювати вибухівку команді G2, але уже не вдається виграти після цього раунду. Та непогано дійсно тут Кейдіан вліпив, не встиг навіть зреагувати в моменті гравець. Давайте подивимося ще раз за повторами, ай, не покажуть нам, як це було. Незадоволені G2 взагалі, ну, в принципі, і зрозуміло чому. Два раунди за атаку, результат такий собі. Оп, сюди, каже Нав, і зі снайперською гвинтівкою перестрілює мейн-снайпера команди G2. Монесі немає на мапі поки що, і, не знаю, ну, проблеми продовжуються для них. Скул з соло-прийомка паласів, ну, хоча розміни знайшли для себе тут хоч якийсь стюві-тукей викинув девайс НТ в цій ситуації. Як тепер звідси лівнути, тому що там Нав і флешка, до побачення, щось стює в цьому моменті занервував. Ні, ну він викидував, напевно, щоб не віддавати там ака в руках, що в нього було, хоча б для нього валялися галілечки всякі, але таке. Окей, 1-10 у стюю, все одно варто відзначити в цьому раунді, і він зробив перший кіл, і дав імпакт разом з його командою. Ніко, до речі, тут воює 1-3 клачі, ще не завершений цей раунд, є в смок, є хає, Кейден страждає, скул в спині, і... не дасть поставити вибухівочку, в спину вбив. Тайм-аут, тайм-аут уже колиться, не вдається ніяк взяти хоча б навіть третій раунд команді G2. В принципі, зараз, навіть не знаю, ну, що виходить. Неважливих раундів точно в першій половині немає. З 2-10 грати другу половину буде важкувато, хоча і такі камбеки траплялися. Але ліпше взяти хоча б 8-4. І це остання пауза команди G2. Другу половину навіть, ну, неважливо, з яким рахунком вони заграють, навіть якщо вони будуть камбекати. Якщо щось піде не по плану, тренер уже не допоможе. Все, тільки на локальному рівні зможуть комунікувати і вирішити всі проблеми G2. Та, проблеми поки що для них величезні. Ну, знаю, можливо, ТАС якось таки зможе зібрати команду.
та щось додатково якось допомогти зараз за цей момент тактичної паузи. Так, ну, у нас тим часом повітряна тривога розпочинається, і, до речі, та, друзі, де оголошено також повітряну тривогу в Україні. Переходьте просто до безпечних місць, беріть свої девайси, беріть телефони. Ну, а ми з паном Андрієм продовжимо коментувати для вас цей матч. Що, у нас повільний раунд доволі знову від джету. Глибокий смолк, під який Якіндар тут знову з фармганом на руках відіграє. Він, до речі, збирає інформацію, почули. Він просто чує, що поруч знаходяться опоненти. І дуже багато спейсу зараз під себе, по суті, можна сказати, забирають. Ліквід зі старту раунду. Смолк на ребра, котрий заважає. Зараз іще один прилітає, котрий поновлюється. Не дають взагалі обсяг хоч якось розіграти тут джиту. Якіндар чекає. Якіндар пропускає. Тут непогана флешечка. Набайтив на другого. Ось по спині щось якось довестись не вдалося. Ще й почув монасті його, де тіммейти. Де твіст? А твіст просто не пішов походу. Або просто не розраховано те, що його тіммейт якось так і помре. Коротше, таймінги не склалися у Кейдіна, при тому все нормально. Нафу треба знову жити. Наф, просто живи. Наф, не пікайся. Наф пішов. Ну, от у Нафа просто манічка зараз грати доволі агресивно. В будь-якій ситуації це запускає вже людей під фланг, хоча свій мінус він дав, тому претензії мінімальні, і один в два залишається Монесі на клачі. Вибухівка є, третя допоміжна, так би мовити. І Монесі закане пані позиції, правда його можуть розпайти, так Кейдін заходить першим, а тепер Скулз має пристрілювати хоча Монесі. Боже! А що ж пішов далі Кейдін на пістолеті? Чому не можна було взяти девайс, який валявся в церкві? Куди вони цього разу поспішили і невже просто Ліквід вже не думали, що відчують по голові кулю? Та й пощастило насправді в деякому моменті Монесі, там щось до другого ледь-ледь доводив свій приціл, не встигли зреагувати просто. Все й на пістолеті полетів, ну а по Скулзу тут вже залетіло, можна сказати, навіть що халява. Переводив просто свій спрей прямо в нього. Ну але рано чи пізно все ж таки це мало статися, та що вже тут заберуть для себе цей раунд, і третій дійсно для них тут вже є. Але, не знаю, останній раунд першої половини, щоб якось і за четвертий зачепитися, чи вдасться це зробити, оце вже питання. Хотілося б дуже сильно, економіка про тому команди G2 все одно доволі така багатостраждальна, незважаючи на виграний раунд, а навіть встановлену вибухівку у Стюйт Укей буде догравати на Мактені. Ну і знову акцент доволі серйозно на банані, простріли гранати, знаходять і Кіндера. Тяжко все одно команді Liquid бачимо в цьому аспекті. Доволі часто G2 у нас заходять на плент, хоч можливо і не догравали раунди, тільки три у них є результативних. Але така позиція у Кіндера була якась навіть в цілому дивна, хоча маючи такий експіріенс, не очікувати, що тебе там можуть прокидати, пропушити, і G2 постійно це роблять, у вас тут імпакти, заходять, чи то Монесі, чи то Ніко намагається бити ще там КТ, і часто йому це теж вдається. Ух, не знаю. Щось вірив явно і Кіндер, це не спрацювало. Вірив, напевно, як і Кейдін, який біг з пістолетом в попередньому раунді, тому що 17-7 у нього рахунок. Ну і Наф, давай Наф, снайперська гвинтівка на руках, боже, 2 ВП, Ліквід знову грають, Наф намагається вбивати, не влучає, що там відкинути, думає, дуже довго думає, зграти в руках, навіщо, не зрозуміло, Ніко навіть в стрибку вбиває, падає твіст, 2 в 5, ретейк, ну, it's impossible, хіба що тут зараз залетить якийсь халява момент. Але Nexo в спині, мені здається, повинен зробити так, щоб цей халявий момент уже точно не відбувся. Так що G2 беруть раунд, який дарують їм ліквіди, притому майже в другий поспіль. 10-2 реалістично те, на чому ліквід повинні були закінчити цю мапу в першій половині. 8-4 те, на чому ми по факту бачимо, вони доїхали. Ну, розслабилися дійсно, тут якось трохи вже ліквід, і все ж таки подарували цей четвертий. Але, ну, тим не менше, думаю, результат більш ніж влаштовує. Зараз 8 раундів є, треба якось перевести подих та зібратися з думками виграти пістолетку. Я думаю, що можна буде продовжувати цю домінацію. Єдине питання там. Чи зможуть якось прокинутися, я не знаю, чи ту на другу половину, ну бо поки що майже однохвірково реально, не беручи до уваги ось ці дійсно два раунди, про котрі ти говорив.
Подивимось, любі друзі, все ж таки 8-4 це вже більш комфортний рахунок, з якого джету можуть повернутися. Не дарма ставилась тоді остання пауза, якою вони скористалися. А оскільки ти вже летіли, не відчуваючи опонента, і мені здається, кардинально це все може змінитися зараз за сторону атаки. Все ж таки нижня сітка, боротьба на життя, фактично на життя. Хто програє, той покидає цей турнір. Протому нагадаю, що мапу Dust2 Liquid у нас виграла. Ось джету зараз грають на своїм піку, якщо не програють, буде погано. Але ми дізнаємося про це все вже о другій половині. Всім 4, друзі, ось такий от рахунок першої половини цього протистояння. G2 проти Liquid на другій мапі, саме на виборі колективу G2. Поки що Liquid розпочинають для себе доволі і доволі вдало, насправді, та ось цю першу половину. Але, як ми вже говорили, подивимося, що буде в рамках другої, чи зможуть зачепитися тут у нас G2 за ту саму пістолетку і хоча б показати якийсь камбек, або ж Liquid будуть просто сноуболом далі продовжуватись нестись. Тому що покарали в останніх двох раундах за ось цей сноубол, хоча Liquid, слухай, пістолетку доволі впевнено, хотів я сказати, розпочинають, але тут залізобетонна прийомка, Хантер, Стює, Ніко знаходять по одному кілу, і на цьому, в принципі, до побачення. Liquid лишається вдвох, без бомби, що робити? О, тут ще й смоки прикольні прилітають у нас від Нафа. Вже другі, чи там флешка була, так? Ні, там такі були смоки і фішечні летять. Так, все нормально. Ну, в принципі, тому я казав, що в мене немає відчуття, що це все може закінчитися дуже легко для Liquid. І враховуючи, в принципі, ситуацію із невеликим камбеком по раундам для G2 і виграною пістолеткою, тут дуже швидко все може закінчитися, продовжитися, точніше, рахунком 8-8. Після 8-8 очікує 11-11. І, якщо чесно, на цій мапі немає впевненості, що Liquid, в принципі, не дотягнуть на овертайми, але я заходжу занадто далеко, тому що палити сценарій тільки на 13-му, коли вже розказуєш про неймовірні камбеки 23-го, не варто. Дивимося, поки що Liquid програють цю пістолетку, 5-й поінт для команди G2, вибухівки не було, значить і ризику на форс від атаки ми не чекаємо. Діфенс повинен зіграти доволі простий, впевнений раунд. І взяття 6-го поінта із камінг. Та, про сценарій це, звичайно, все жарти, друзі, бо ще глядачі дійсно почнуть вірити. Ми просто з паном Маскалоном там також трохи розганяли такі приколи у вчорашньому ігровому дні.
Тому це таке. Давайте дивитися за продовженням. А, що у нас? 4 тикнайни плюс 250 для Нафа зараз у цьому раунді. Готуються накидувати розкид та Наф. Зараз, ну і контактом Скулс просто підходить, але Хантер на місці, з бойлера відпрацьовує по-першому. І ентрі вже знаходять для себе тут джиту. Моментально полетіли смоки, моментально запальна, виганяють сальтанки тут у нас одного з опорників. Ну і Монесі починає просто спрейти у смоки, щоб нанести хоч якийсь додатковий демедж. Скулс поки що все одно єдиний, хто помер. І я все одно тут трішки не вгадав, я думав, ліквід не будуть ризикувати, хоча три раунди запасу, судячи з усього, в них в голові було достатньою кількістю, щоб попробувати таки зіграти агресивно. А плант під ударом, ну, був під ударом, насправді, поки була жива хоча б частина команди, тепер, коли залишився Кейдіан в соло, то вже все. Два девайси вибили, бомбу не поставили, шостий поінт для команди G2, і тепер уже їх точно очікує доволі спокійний раунд проти пістолетів. Ну, хоча це все пекдає... Якось складається поки що ідею команди, напевно, Ліквід. Хоча ні, не 15-й, там зекономили. Слухай, тут щось іде не по плану. Два АК, два Дігла, Глок у Кейдіана. Команда Ліквід не зупиняється. Так, стоп, мені що не можна казати, що вони просто підуть на раунд з пістолетами? Що відбувається? Ну, щось продумали ти на цей раунд, наш креблий дійсно тут. Ой, і що й не побачили нікого. Дуже важливий момент, тут могли падати насправді твіст. І віддавати якраз такі ті самі девайси було б неприємно. Якіндер. Побачили, що там є 47-й, починає тиснути, але Ніко все ж таки перестрілює тут Якіндера. 33 хітпоінти залишається. І інфа тепер є. Була про девайси після цього моменту. Щось ні туди, ні сюди взагалі від Ліквід. По одному просто віддаються, лишаються Нафт та Кейдіан, і хвилина 10 на таймері. Прилітає смок під ребра, ну інфа по ним є, будуть сидіти просто тут. Можна сказати, що G2 на дубці, поспішати їм та нема куди. Підібрав Кейдіан ще й 47-й, той другий для себе тут. Дуже цікавий плейстайл від Ліквід в цілому. Ну, навіть не плейстайл, а взагалі рішення саме на цей раунд докупити 2К і пробувати протиснути далі. Не знаю, чим вона нав'язана, але навіть і той форс було питання, на за що робити, навіщо. Але не пішло і зараз, ідея була, в якомусь сенсі все одно варто віддати належне, що хлопці не зупиняються, намагаються щось вигадувати в процесі, єдине, що це не працює, Моносі добиває тих, хто залишився, Кейдіан та Наф відкисають, девайси не допомагають, раунд взагалі 5 в 0 виконання G2, і тепер різниці між командами вже майже немає. 16-й раунд, зараз буде відповідати на запитання, чи буде у нас уже і 8-й поінт для команди G2, і щось мені здається, що таки буде. Ну, скоріше за все, дійсно. Там тим часом у нас паралельний матч, так доволі швиденько закінчився, я навіть не очікував. Героїв все-таки перемогли, там BIG, Big покинули цей турнір, ну а Героїв ми побачимо вже в плей-офф стадії. 2-0 цій Best of 3 серії. Ну і пістолети у нас від Liquid. Ті що? Самі, нарешті. Ага. Хоча не такі дефолтні, в цілому є теки, є по 250 і навіть дігли. А ось гранацеля не вистачає, притому One Way на B просто заходити туди зі смоком і флешкою і вже маєте вийти тільки з вибухівкою. Поки не поспішають, байтять на гранати від діфенсу. Залітає поки що весь дефолт, відрізається банан і смоком, і запальною. Діфенс робить все, щоб атака поки що не могла скоротити сильну дистанцію. Є ще там смоук у Стюї, він готовий його відкинути, Ніко також з хаєшкою і флешкою. Ну, час по факту просто тягнуть Ліквід, так само як і G2. Ну, так. Та й в цілому там ще запальна, в принципі, у Хантера, і хаєшка присутня, можна буде відкинути додатковий дамедж нанести при виході. Так, ось, власне, і хаєшечка, котра полетіла. Непогана, до речі, флешка не дають її грати зараз Ніку, але відкривається Стюї, знаходить моментальні два мінуси для себе. Знайдіть інформацію про церкву, до речі, квадрокіл у нас уже від Стюї сюди. Пішла реабілітація від нього, ну і Хантер ставить крапку по
останньому гравці і в цілому в цьому раунді. Ось так от. Зрівняли. Землею. А давайте зараз подивимось, до речі, на статистику з тією 2K, чи зміг він якось там відрізнятися. Тому що стартував він скільки там? Ну 10? Уже 7-11. Ну так, перед стартом цього раунду у нього якраз таки 5-11 було, ну і тут вже дофармив для себе. 4 фраги. В цілому прикольна реакція від Стюї. Так, і що тактична? Тактична пауза. У нас залетіла ще одна від Liquid. Нагадую, друзі, хто тільки доєднався до нас, що тактичних пауз від команди G2 ми вже більше не побачимо. Вони були використані абсолютно всі в рамках першої половини. І тут тепер доводиться там радіти, коли тімейт, ой, не тімейт, перепрошую, господи, опонент бере для себе цю опцію. Ну, давайте дивитися, як тепер уже з девайсами піде у команди Liquid, тому що всі їхні спроби якось на неповноцінному базі зарати не вийшли, і ще й на центрі Моносі підтискає. Можливо, план спрацює, Хантер уже промутився, бачить, як ясно від Кіндера, розуміє, що банана ніякого гратися не буде, і Кіндер про це навіть не підозрює. Контроль від команди Liquid, мапи відсутні просто майже повністю, тільки зараз повертається Кедін, а ось Хантер вже просто відступає собі на банан, і щасливий, що його тут не наздогнали. Розкидка шорта поки що відбувається, Нав не розуміє, куди ділися люди, у Liquid є тотальні проблеми, вони до кінця впевнені, що спина у них зачищена, Кедін тільки зараз дає інформацію, але вони втрачають дуже багато часу, і на хвилині розвертається, щоб далі вже грати хоча б в якомусь напрямку, і то банан вони не пушили, це прекрасно розуміє Стює, укріплення в 4 людини під аплентом. Liquid треба зрозуміти і пробувати ризикнути та розвернутися на базу Б, але ну, інформації в них немає. В них просто немає нічого зараз. Ну, в моменті наче починають робити перетяжку, там зміщується Кедіан, але там ще один смок, котрий зараз відкидує просто банальністю. Ну і що, будуть запускати під нього, намагатися якось проходять. От тут ще Ніко глибокий закидає. Таке, 25 секунд, розкид полетів, будуть вриватися, все-таки намагатися сюди якось Liquid під розвіювання. Каєшку накидують, нікого ще не побачили, але тут блайн непоганий, Стюй справляється ще з одним, відкривається, нікого відпрацьовує, відходить назад за Б2, там ще й прострілом по Кедіону пролітає, дуже неприємно, але Скулс, до речі, зміг знайти з опонентів. Занадто відкрито якусь бомбу намагався встановлювати і не вистачає. Не вистачає ні часу, ні куль, просто скузла для того, щоб хоча б принаймні ще один кіл та й зробити в цьому раунді. G2 повертається в цю гру, мало того, що 8-8 вже зробили, так уже і 9-й за плечима. П'ятий раунд поспіль, нагадаю, що на першій мапі у нас був стрік у Liquid 6 раундів для того, щоб виграти з рахунку 8-11. До 13-11, і зараз вже за один крок від цього знаходиться G2. Але якісь спроби Liquid агресивно грати далі будуть. Галіли, Акан, Теку Кедіана продовжують летіти вперед. І Кіндер зупинився дуже сильно у своїх 17 кілах. Нагадаю, що в нього якось з кілами вже дуже давно зупиночки. Та й твіст, який на старті радував, що зараз взагалі нічого не може зробити. І Моносі вже знаходить ентрі. Та неприємно, поки що летять далі флешки, непогана кількість також і утіліті демеджу сюди залітає, хаєшки під ноги, ну і просто не виходять, не дають опції цього зробити зараз G2 для свого опонента, тут ще й буст готується, і як крутитися, куди йти, хвилина на таймері є, але наче вирішують не розвертатися, Ніко побачив, затискає Нафа за другим таймером, там розкид полетів, але ну, це ні до чого, по суті, не призводить. Зараз Кедіан лишається один стикнайном з бомбою на руках, полетів вперед, ну і Ніку поставив впевнену крапку. Ось так от.
Не схоже на те, що у команди Liquid є якийсь план. Якщо чесно, Кейден зараз розводить руками, я, напевно, його прекрасно розумію. Liquid поставлять ще одну паузу, навіть ще одна і буде. Але атака поки що, ну, відсутня від слова зовсім. Тут і не контролюється мідл, тут, о, до речі, там такий хороший листок, що не спалили з планами, можна зробити паузу та почитати. Ну, не знаю, тобто в нас відсутні апартаменти як такі в якомусь сенсі, хоча Liquid туди ніби заходять, але G2 не нав'язують боротьбу, тому Liquid просто не знають, як продовжити, розвертаються. У нас є проблеми з заняттям ребер, у нас є проблема просто з тим, що на мідло може промотитися собі дингравець, у нас не займається повноцінно банан. І згадайте просто, як Монеся та Ніко в тих раундах, які вони вигравали, круто йшли і з одним девайсом робили раунди. Liquid просто на даний момент не здатні таке зробити. Та й в цілому, знаєш, якісь із контролем мапи у Liquid також трохи проблеми є, бо ці агресивні мови, коли так дозволяються під G2, згадаю цей момент з Хантером взагалі. Тобто, ну, проблеми величезні, просто зміною сторін зараз відбуваються. Намагаються зараз швидкий раунд розіграти, полетіли вперед просто з одною МПшкою та Текнайвеними. Слухай, іначе непогано тут вдається, але Монесі на місці. Перший, другий, третій, четвертий буде, флік неймовірний від цього снайпера. Ну, інфа по останньому Єкіндеру є. Не вдається нікого перестріляти. Це просто соло-прийомка від Монесі в Ейсайті. Що, в принципі, очікувалося ось тому, коли був рахунок 8-4, в принципі, як і взагалі вихід на другу мапу Інферно від Liquid, в мене були дуже серйозні сумніви. Так, у G2 є проблема. Ми їх побачили за атаку, але коли у Liquid за атаку їх ще більше, то це то тотальний провал. 11-8. 11-8, і чомусь в мене немає відчуття, що Liquid візьмуть хоча б один раунд. Хоча, з іншої сторони, що я там розказував овертайми, що будуть. Ну, в принципі, це ще як предикт може залетіти, я думаю. Ой, G2 пішли під апартаменти, під тискання. Ну, тут вже оці починають думати, що вони безсмертні. В принципі, оскільки раніше вони цього не робили, це може спрацювати. Сколзу єдине, що треба зараз відчути момент і, ну, якщо він не вийде префом, то йому габело. А він не виходить. Тут Некса просто в блайнді навіть здатен це зробити. Та не вгадує. Не вгадує зараз зі стороною. Наче там і флешкою накидували тімейти, але ні. А що, знову в меншості? Знову в меншості у нас лишаються хлопці. І не знаю, якийсь екшен просто нереальний відбувається поки що в рамках другої половини. Та і кожен момент може бути вирішальним на цій мапі, друзі. Ну, а ми тримаємо свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Що, 50 секунд на таймері. І Liquid просто не знаю, що їм робити на цій мапі. Скоза нема. В принципі, це стосується в цілому команди Liquid. Хочеться мені подивитися десь окремо статистику, скільки вони в цілому вбили взагалі людей за другу половину, але, наскільки я пам'ятаю, дуже-дуже мало. В них просто не міняється статистика з раунду в раунд, вони не здатні когось перестріляти. Ой, STU2K вже з 0-10 робить статистику 11-12. Просто вдумайтеся, два рази померти, зробити 11 кілів. Твіст цього разу, правда, вирішив сказати, що я не правий. Забирає двох, втратили і Кіндера. Захід під базу А, 8 секунд, дуже пізній вихід, але, здається, поки результативний. 3-3, ну, на рітек G2 повинні йти. В них занадто багато економіки, щоб не ризикнути і спробувати це зробити. Плюс вони доволі близько. Монесі з АВП, немає гранат. Ось це велика проблема. Ось кіти є, це круче. При тому чекають апартамента, хтось там так чекає шорт, ну, NAV відповідає саме зараз за шорт. І три людини G2, ніякого спліта не буде. Стюйт окей, уже на позиції. Твіст, дивиться, трошки не туди, бачить флешку, розвертається. Стюйт окей, Ніко, знаходить по мінусу, твіст залишається в соло, про нього поки що невідомо. Виходять двох, він не дострілює навіть до першого. І кіти рятують раунд, це буде 12-й для G2. Там 12-й є. Я не знаю, ну от навіщо Liquid лізуть у цій ситуації просто якось на свого опонента, бодай, ну ще, я не знаю, трохи часу виграти там, можливо, якось і було б можливість зачепитися. NAV просто посеред сендів сидить на дупі, отримує флешку в обличчя. Ну, коротше, таке щось собі, чесно кажучи, з посплен ситуацією зараз у Liquid та й в цілому з раундами. Ну, але тим не менш, бомбу встановили. Зараз є бай для них. Знову 5.47, така мінімальна кількість гранат. І Кінтер вже полетів вперед про спробу підловити, влучає, постює. Але при цьому всьому
не забирає його. Ну, рухається вперед. Забирає зараз стартовий простір для свого колективу. Намагається ще когось знайти. Оп, побачили. Починає летіти вперед. Якінтар. Зловив мінус. Нормально. Ну, але стює на розмані. Буде відкидувати смоук. Хає туди. Просто тягнути зараз час. Не давати опції далі ліквід дограти, вийти сюди в сайт, а там ще й підрозвіювання. Хантер з одного спрею робить мінус 2. Ой, боже, ну це виглядає просто як, я не знаю, побиття ліквід на цій мапі. В другій половині так точно. Здавалося, не така погана мапа у ліквід, можливо... Не ідеальна у команди G2 в якихось аспектах, але явно не настільки проблемна, як у Liquid. Нагадаю, що G2 хоча б 4 раунди за атаку взяли. Там було, звісно, індивідуальне виконання. Потім Liquid, я вважаю, взагалі в 11-12 подарували своєму супернику. Зараз хоча б буберахун 12-10 все одно не допомогло. Ой, адже то роблять епічний камбек, що я можу сказати. Пічний камбек на перемогу. Нав один, нав помер. Окей, 13-8, 1-1 рахунок в цьому прекрасному Best of 3, вона фінальне. Best of 3 на сьогодні, бачимо, не хоче закінчуватися. Нюк, як десайдер між Liquid та G2, буде розпочинатися десь орієнтовно хвилин за 15-20, тому всім, хто залишився на цій трансляції, і всім, хто ще не пішов спадки, зовсім скоро ми зможемо повернутися до вас.